Френсіс Скотт Фіджеральд Ніч лагідна І вже з тобою я, ніч лагідна така. Та тут панує темрява хистка, Лиш промінці зірок на крилах вітру Між листям линуть до стежок Джон Кітс до солов'я. Книга перша Розділ перший На привітному березі французької Рів'єри. На півдорозі між Марселем та італійським кордоном. Хизується рожевими стінами великий готель. Послужливі пальми охолоджують своїми тінями його розпащилий фасад, а перед ним. Лежить коротка смужка залитого яскравим сонцем пляжу. Останнім часом тут оселяються на літо зірки і знаменитості, але ще років десять тому життя в готелі майже завмирало в квітні, коли його тодішні завсідники англійці перебиралися на північ. Нині багато літніх котеджів тулиться навколо готелю, але на час, коли починається наша оповідь. Лише дахи десятка двох стареньких віл потроху догнивали, мов пізні лілеї в болотяній воді, Серед густих піній між отель де затранже, Госса і Канном, на п'ятимильній відстані звідти. Готель і жовтогорячий молитовний килимок пляжу перед ним утворювали єдине ціле. Рано вранці. Далекі обриси канна, рожево кремові мури старих укріплень і пурпурові Альпи, за якими починалася Італія, лягали на поверхню води і тремтіли в брижах, що розбігалися на прозорій мілені від верхівок водоростей. Незадовго до восьмої години на пляж спускався чоловік у блакитному купальному халаті. Спочатку він довго обхлюпував себе прохолодною водою. А тоді, голосно крекчучи і пирхаючи, хвилину борсався в глибині. Після того, як він піднімався нагору, пляж і вся бухта ще з годину лежали в цілковитій тиші. Торговельці судна повзли крайнебом на захід. Офіціанти й прибиральниці перемовлялися на готельному подвір'ї, на деревах висихала роса. Ще за годину починали сигналити автомобілі на шосе, що зміїлося серед невисоких маврських гір, які відділяли узбережжя від Провансу від справжньої Франції. За милю від моря, там де запорошені тополі наступають на Пінії, є самотній залізничний полустанок. Звідти одного червневого ранку 1925 року. Відкрите таксі повезло до готелю госса двох пасажирок матір з дочкою. Обличчя матері ще зберігало прив'яло вроду, що мала незабаром зовсім зникнути під мереживом синіх прожилок. Вираз його був лагідний, але водночас жвавий та уважний. Та не на жінці затримувався погляд. Очі зразу ж перескакували. На дочку, причаровані її рожевими долонями, її щоками, які пломеніли прегарним рум'янцем, мов у дитини, після холодного вечірнього купання. Її високе чоло закруглялося ніжною лінією там, де здіймалися, наче закрутки на геральдичному щиті кучері, кільця й хвильки попилясто золотавого волосся. Очі її були великі, ясні, променисті, а рум'янець справжній, природний, бо мала вона здорове, молоде серце. Здавалося, що крок, і дівчина переступить останній поріг дитинства, їй було майже вісімнадцять, і вона вже, власне, розквітла, хіба що вранішня роса ще з неї не зійшла. Коли внизу відкрилося море і небо, злиті в одну вузьку розпечену смугу, мати сказала Щось підказує мені, що нам тут не сподобається. Мені вже однаково хочеться додому, відповіла дівчина. Їхні голоси звучали безтурботно, хоч, очевидно, в подорожі їм бракувало мети, і це їх трохи гнітило, а вигадувати або яку мету їм не хотілося. Вони прагнули розваг не для того, щоб дати лад розхитаним нервам, а з невситимістю школярів. Які сумлінним навчанням заслужили веселі канікули. Побудемо тут два-три дні і подамося додому. Я сьогодні ж замовлю телеграфом каюту. В готелі дівчина домовлялася про номер по французькому. Вона говорила цією мовою вільно, але в самій бездоганності зворотів було щось завчене. Коли подорожні влаштувалися в номері на першому поверсі, Дівчина розчинила скляні двері, впустивши до кімнати сліпуче світло, вийшла і зійшла кількома сходинками вниз, на вимощену кам'яними плитами веранду, що оперізувала будинок. У неї була і хода, і постава балерини. Вона несла свій торс рівно й легко, так що вага його не лягала на стегна, а врівноважувалася в талії. На веранді. Гаряче світло враз підібгало її тінь до ніг, і вона мимоволі позаткувала, очам було боляче дивитися. За сто кроків однеї середземне море блякло, потрохи віддаючи невблаганному сонцю свою голубінь. Під балюстрадою, на під'їзній алеї, плавився в промінні посірілий бюїк. Усе довкола ніби завмерло. Тільки пляж ще не спорожнів. Три няні англійки сиділи плетучи светри і шкарпетки вікторіанським візерунком, модним у сорокових, шістдесятих та вісімдесятих роках, і обмінюючись плітками, що змістом своїм нагадували ритуальні заклинання. Ближче до води, з десяток дорослих тулилися під смугастими парасолями, а з десяток їхніх дітей. Ганялися на мілині за зграйками неполохливих рибок або лежали на осонній голі лискучі, намащені кокосовою олією. Коли розмірі вийшла на пляж, хлопчик, років дванадцяти, з радісним гейканням промчав повз неї і шубовснув у воду. Відчуваючи на собі пильні погляди чужих людей, вона скинула купальний халат і пірнула слідом за хлопцем. Кілька ярдів пропливла, не піднімаючи обличчя з води, а тоді, переконавшись, що тут надто мілко, підвелася і пішла, з насолодою долаючи стрункими ногами опір води. Війшовши по груди, вона озирнулася. З берега за нею уважно стежив лисий чоловік у плавках із моноклем. Волохаті груди випнуті, живіт. З витрішкуватим пупком утягнутий. Коли їхні погляди зустрілися, чоловік, ворухнувши бровою, випустив монокль, який зразу ж загубився у грайливих кучерях на його грудях, а тоді налив собі щось у склянку з пляшки, яку тримав у руці. Розмирі занурила обличчя у воду і рвучким кролем попливла до плоту. Вода підхопила її і ласкаво огорнула. Боронячи від спеки, просочуючись у волосся, проникаючи в усі пори тіла. Дівчина переверталася то на спину, то знову на живіт, хапаючи воду в обійми, розкошуючи в обіймах води. До плоту вона допливла засапана, але, побачивши перед собою цікаві очі засмаглої жінки, з напрочуд білими зубами, раптом засоромилася своєї неторкнутої сонцем блідої шкіри, перевернулася на спину. І хвилі понесли її до берега. Щойно вона вийшла з води, як той волохань з пляшкою в руці забалакав до неї. Дивіться, не запливайте за пліт там акули». Національність його важко було визначити, але по англійському він говорив з оксфордською вимовою, злегко розтягуючи слова. Недалі, як учора, вони зжерли двох англійських моряків з флотилії. Що зайшла у гольф Жуан. «О, Господи. вигукнула розмарі. Де кораблі там і покидьки, а їм тільки цього й треба. Надавши очам відсутнього виразу, на доказ того, що керувало ним єдине лише бажання застерегти її, він чемно відступив на два кроки і знову наповнив склянку. Збентежена, але й потішена тим, що під час цієї розмови. Привернула до себе загальну увагу, розмері озирнулася, шукаючи місця. Видно, кожна родина вважала своєю власністю клаптик пляжу навколо парасоля, під яким вона розташувалася, крім того, власники парасолів перемовлялися між собою час від часу, хтось підводився і переходив до сусідів. Тобто тут панувала атмосфера тісного товариства, вторгатися в яке. Було б нечемно. Трохи далі, там, де пісок переходив у гальку, всіяну жмуттям засохлих водоростей, розмарі побачила групку людей, таких же білих, незасмаглих, як вона сама. Від сонця вони ховалися не під великими полотняними грибами, а під звичайними парасольками. Тож людиці були тут, очевидно, новачками. Нагледівши собі місцинку посередині між засмаглими і біленькими. Розмірі розстелила на піску свій халат і лягла. Спочатку до неї долинав лише невиразний гомін голосів, і ще вона чула, як крепить пісок, коли хтось, на мить, заступаючи сонце, обминав її розпростерте тіло. Якийсь допитливий песик подихав гаряче й квапливо їй у потилицю. Пекуче проміння пощипувало шкіру, а зовсім поряд тихо і знесилено зітхали, повзаючих хвилі. Але потроху вона почала розрізняти окремі голоси і навіть вислухала історію про те, як цей телепень норт учора викрав з одного каниського кафе офіціанта, щоб розпиляти його навпіл. Розповідали цю історію сива дама у вечірньому вбранні. Видно, вона не встигла перевдягтися з вечора. на голові в неї поблискувала діадема. А на плечі конала в зажурі квітка. Перейнявшись невиразною неприязню до цієї дами та її компанії, розмирі відвернулася. З другого боку, найближче до неї, лежала під парасолем молода жінка, щось виписуючи із розгорнутої на піску книжки. Бретельки її купальника були спущені з плечей, оголена спина блищала на сонці. Низка кремових перлів відтіняла помаранчево брунатну засмагу. Її вродливе обличчя було серйозне і водночас якесь безпорадне. Хоч їхні очі зустрілися, жінка ніби не помітила розмірі. Поряд сидів стрункий чоловік у жокейській шапочці і плавках у червону смужку. Далі жінка, яку розмірі бачила на плоту. Яка тепер дивилася через плече на неї. А ще далі чоловік у синіх плавках, довгобразий, з лев'ячої копици золотавого волосся зосереджено доводив щось юнакові явно романського походження в чорних плавках. Розмовляючи, вони визбирували з піску обривки водоростей. Розмарі бачила, що майже всі вони американці, але щось відрізняло їх від тих американців. З яким їй доводилось останнім часом зустрічатися. Придивившись, вона збагнула, що чоловік у жокейській шапочці розважає це товариство, розігруючи якусь сцену. Він з поважним виглядом розгортав граблями пісок, збираючи в кубку гравій, і при цьому говорив щось, що видно, страшенно кумедне, тим більш кумедне, що обличчя його зберігало зосереджено серйозний вираз. Тепер уже все, що він казав, мало комічний ефект, кожне його слово зустрічав вибух нестримного сміху. Навіть ті, хто, як у розмірі, не чув здалеку, про що власне йдеться, наставляли вуха, дослухаючись, і тільки молода жінка з перлами на шиї, єдина на пляжі, не виявляла цікавості. За кожним вибухом реготу вона тільки нижче схилялася над своїм папірцем. Чи бува не від скромності господині, чия власність викликає загальний захват? Несподівано просто над собою, Розмарі почула голос чоловіка з моноклем та пляшкою. А ви чудово плаваєте. Розмарі спробувала відмогтися. Ні, справді чудово. Моє прізвище Кампіон. З нами тут є одна дама, вона бачила вас минулого тижня в Соренто і каже, що знає, хто ви. І дуже хотіла б з вами познайомитися. Приховуючи досаду, розмарі озирнулася і побачила, що вся незасмагла компанія очікувально дивиться на неї. Вона неохоче підвелася і підійшла до них. Місіс Абрамс, місіс Маккіско, містер Маккіско, містер Дамфрі. Ми знаємо, хто ви, мовила дама у вечірній сукні. Ви Розмарі Хойт. Я вас одразу впізнала ще в Соренто, і Портьє це підтвердив. Ми всі вважаємо, що ви прачудова актриса, і хотіли б знати, чому ви не в Америці, і не знімаєтеся ще в якомусь іншому чудовому фільмі. Всі запобігливо засовалися, звільняючи місце для неї. Дама, що її впізнала, мала єврейське прізвище, але єврейкою не була. Вона, видно, належала до тих моторних бабусь, які мають товсту шкіру, і залізний шлунок зберігаються так добре, що за ними буває вженуться й онуки. Ми хотіли вас застерегти. Відразу під таким сонцем можна просто спектися. А вам же, як нікому треба берегти свою шкіру, торохтіла місіс Абрамс, але на цьому пляжі порядки, як на великосвітському балу. І ми боялися, що ви ще образитеся». Розділ другий. І ми думали, що й ви берете участь у виставі, сказала місіс Маккіско, надміру екзальтована гарненька жіночка з якимись злодійкуватими очима. Тут не добереш, хто учасник, а хто ні. Мій чоловік так стелився перед одним панком, аж виявляється, він одна з головних дійових осіб. Власне, права рука центрального персонажа. У виставі? здивовано перепитала розмарі. У якій виставі? «Люба, хіба ж ми знаємо, відповіла місіс Абрамс і захихотіла, сколихнувши великим черевом. Ми в ній участі не беремо, ми публіка. Містер Дамфрі, білявий чоловік, із жіночими манерами, зауважив Наша матінка Абрамс. Сама жива вистава, а кампіон посварився на нього моноклем. Годі тобі, роял, не будь таким уїдливим. Розмарі збентежено обводила їх поглядом, жалкуючи, що поряд немає матері. Ці люди були їй неприємні, надто в порівнянні з цікавим товариством на другому кінці пляжу. Мати з її скромним, але надійним умінням вести світські розмови швидко і впевнено знаходила вихід. Із незручних ситуацій, а розмарі потрапляла в такі ситуації частенько, Давалася в знаки невдала суміш французького лоску і американської безпорадності, тим більше, що знаменитістю вона стала тільки півроку тому. Містерові Маккіско, кощавому, рудому, ластатому добродієві років тридцяти, балачки про виставу були видно не до вподоби, досі він сидів мовчки. Дивлячись на море, а тепер скоса зиркнувши на дружину, обернувся до розмірі і визивно запитав Ви тут давно? Перший день. Он як. Вважаючи, очевидно, що йому вдалося перевести розмову на інше, він обвів поглядом присутніх, мовляв Ось вам тема, продовжуйте. Мабуть, на все літо? з невинним виглядом запитала місіс Маккіско. Пробувши тут усе літо, ви, напевно, побачите, чим закінчиться вистава. На бога, Вайолет. Тобі ще не набридло, вибухнув її чоловік. Переміни пластинку, прошу тебе. Місіс Маккіско схилилася до місіс Абрамс і голосно прошепотіла. Він знервований. Зовсім не знервований, заперечив містер Маккіско. Якраз тепер я спокійний, він аж палахкотів. Обличчя почервоніло, перекривилося, втратило свідомий вираз. Мабуть, він відчув це, бо раптом підвівся і пішов у воду. Дружина подалася слідом, а за нею, скориставшись знаком, З диханням у мене ще не все гаразд. Не втямлю, що його робити, щоб правильно дихати, він запитливо дивився на розмірі. Видихати треба під водою, пояснила вона. Чотири рази махнете руками, тоді піднімаєте голову і набираєте повітря. Оце єдине, що мене зраджує, дихання. Попливімо до плоту. На плоту що погойдувався на хвилях. Лежав чоловік з лев'ячою гривою. Коли підпливла місіс Маккіско, плід раптом хитнуло сильніше, і його край ударив її по плечу. Чоловік одразу підхопився і допоміг їй вибратися. Я злякався вас могло оглушити, говорив він несміливо, трохи затинаючись. Розмірі вразив безмежно сумний вираз його обличчя, вилицюватого, як в індіанця, з видовженою верхньою губою і величезними. Глибоко посадженими очима кольору темного золота. Слова він промовляв кутиком рота, наче сподіваючись, що вони долинуть до місіс Маккіско не зразу, а якимось кружним шляхом, нальоту, втративши експресію. За хвилину він стрибнув у воду, і сила інерції понесла його довге випростане тіло до берега. Розмері і місіс Маккіско стежили за ним. Коли інерція вичерпалася, він раптом зігнувся навпіл, його ході стегна майнули на мить над поверхнею, і він зник з очей, навіть не спінивши води. Він гарний плавець, сказала Розмері. У відповіді місіс Маккіско чомусь забриніла лють. Зате поганий музикант. Вона обернулася до свого чоловіка, який після двох невдалих спроб спромігся нарешті видряпатися на пліт і, віднайшовши рівновагу, хотів загладити свою незграбність, ефектно вмощуючись на ньому, але заточився і знов мало не впав. Я оце кажу, що Ейб, норт, може, й гарний плавець, зате музикант ніякий. Атуж, процідив крізь зуби Макіско. Очевидно, світ жінчиних уявлень та смаків витворив він сам і не дозволяв у ньому ніяких вільностей. Кого я поважаю, то це Антейля», – визивно промовила місіс Маккіско, знов обернувшись до розмірі. «Антейля і Джойса. У вашому Голівуді про них, напевно, і не чули, а мій чоловік, між іншим, автор першої в Америці монографії про Уліса. Якби ж то мені сюди сигарету, спроквола сказав містер Маккіско, я б зараз що хоч за сигарету віддав. Джойс вражає передусім своєю сміливістю. Правда ж, Елберте? Раптом вона затнулася. Жінка з перловим намистом увійшла у воду слідом за своїми двома дітьми, і в цю мить Ейб Норд, підпливши під водою, вихопився вгору, мов вулканічний острів з малюком на плечах. Дитина заверещала з переляку й захвату, а жінка. Дивилася на них спокійно і лагідно, не всміхаючись. Це його дружина? спитала розмарі. Ні. Це місіс Дайвер. Вони живуть не в готелі. Місіс Маккіско вп'ялася очима в обличчя тієї жінки, немов фотографуючи його. Потім рвучко обернулася до розмері. Ви вже бували за кордоном? Так, я навчалася в Парижі. Тоді ви, напевно, знаєте. Францію не зрозумієш і не взнаєш, не маючи знайомих серед справжніх французів. А які враження вивезуть звідси ці люди? Вона стинула лівим плечем на берег. Ні з ким не знаються, варяться в своєму соку. Ми от про все подбали наперед, запаслися рекомендаційними листами до найвидатніших паризьких митців. Згадуємо тепер Париж як казку. Ще пак. Бачите, мій чоловік завершує свій перший роман. Справді, озвалася Розмарі. Єдине, що її цікавило в цю мить, чи спромоглася мати заснути в таку спеку. «А тож задум приблизно той самий, що в Улісі», – провадила далі місіс Маккіско. тільки в чоловіка дія охоплює не добу, а століття. Він бере зубожілого старого француза Аркадію. Чоловік у жокейській шапочці тепер обходив своїх друзів із пляшкою і чарочками, їхнє товариство потрохи веселішало і збивалося докупи, аж доки всі не зібралися під дахом із кількох парасолів. Розмірі здогадалися, що хтось із них під'їжджає, і це прощальна учта. Навіть діти перейнялися веселим збудженням, що вихлюпувалося з під парасолів, і в розмірі чомусь подумала, що душею цього товариства є чоловік у жокейській шапочці. Полуденне сонце панувало на небі й на морі. Навіть біла стрічка канських мурів на обрії перетворилася на міраж прохолоди. Червоногрудий, як вільшанка вітрильнику війшов у бухту тягнучи за собою шлейф темнішої води з відкритого моря. Здавалося, життя завмерло на всьому узбережжі, і тільки тут, під парасолями, що просівали світло своїми різноколірними боками, ще жили барви й звуки. Кампіон підійшов і зупинився за кілька кроків од розмірі. Вона приплющила очі, вдаючи, що спить, потім розплющила їх і побачила два хистки розпливчасті Стовпи чиїсь ноги. Чоловік спробував увійти у хмару піщаного кольору, але хмара відлетіла в безмежжя розпеченого неба. Розмирі і справді заснула. Прокинулася вона мокра від поту і побачила, що на пляжі нікого немає, крім чоловіка в жокейській шапочці, який згортав останній парасоль. Розмарі покліпала очима, отямлюючись, а він підійшов до неї ближче і сказав. Я вже збирався, якби самі не прокинулися розбудити вас. В перший день не можна так довго пектися на сонці. Дякую. Розмирі глянула на свої яскраво червоні ноги. О, господи. Вона широко розкрила очі і засміялася, сподіваючись, що зав'яжеться розмова. Але Дік Дайвер. Уже ніс згорнутий намет і парасоль до автомобіля, що чекав на дорозі над пляжем. Розмірі пішла до води, щоб змити з себе піт. Він тим часом повернувся, зібрав грабельки, лопату, сито і сховав у розколену в прибережній скелі. Потім роззирнувся довкола чи не забув чогось. Ви не скажете, котра година? спитала Розмірі. — Майже пів на другу. Обоє подивились на море. Непогана година, сказав Дік Дайвер. Розділ третій. Розмір з матір'ю війшли до готельного ресторану хвилин за п'ять до другої. Сонячне проміння стелило складні візерунки на порожні столи. Тіні перебігали і погойдувалися, коли вітер ворушив віття піній за вікнами. Двоє офіціантів, що голосно перемовляючись по італійському, збирали тарілки, замовкли, як тільки вони ввійшли. І принесли їм передбачений готельним прейскурантом ленч, який уже встиг утратити свіжий вигляд. А я на пляжі закохалася, сказала Ромарі. В кого? Спочатку в цілу компанію симпатичних людей, а потім в одного чоловіка. Ти з ним розмовляла? Трішечки. Він такий гарний і майже рудий. Вона їла з величезним апетитом. Він, щоправда, одружений. Звичайна історія мати була найкращою подругою розмірі, вона віддавала дочці всі свої помисли і сподівання, що не дивина в артистичному середовищі, проте в даному разі явище незвичайне, бо місіс Елсі Спірс не прагнула в такий спосіб компенсувати власні невдачі. Вона не нарікала на долю, двічі овдовівши після двох щасливих заміж. Вона виробила в собі життєрадісний стоїцизм. Перший її чоловік був кавалерійським офіцером, другий військовим лікарем, і від обох вона засвоїла здорові погляди на життя, які тепер прищеплювала до ці. Вона не пестила розмірі і цим зуміла виховати в ній тверду вдачу, але водночас виявляла до неї безмежну любов і турботу, виховуючи в дівчині ідеалізм, що вже давався взнаки. Розмері обожнювала матір і дивилася на світ її очима. Отож при всій своїй дитячій наївності вона була захищена подвійним панциром, материнським і власним, і цілком по дорослому цуралася всілякого фальшу, дешевини й вульгарності. Проте, після раптового успіху розмірів кіно, місіс Спірс відчула, що час уже відлучити її від грудей. І тепер була б скоріше втішена, ніж засмучена, якби цей щирий палкий і вимогливий ідеалізм зосередився. Місіс Спірс почекала, доки цей спалах марнославства пригасне, а тоді перейшла на діловий тон. До речі, коли ти думаєш побачитися з Ерлом Брейді? Та хоч увечері, якщо ти не стомилася, їдь без мене. Можна й відкласти на завтра? Ні, я хочу, щоб ти поїхала сама. Це, зрештою, недалеко, і ти, хвалити бога, знаєш французьку. От бачиш, мамо, як виходить. Я мушу, а мені не хочеться. Господи, не хочеш сьогодні, то й не їдь. Але поки ми тут, це треба обов'язково зробити. Гаразд, мамо. Після ленчу їх раптом охопило тоскне заціпеніння, Знайоми багатьом американцям, які потрапляють у тихий закуток чужого краю. Ніяких спонук до дії, голосів, на які треба озиватися, ані уривків власних думок. Почутих зненацька від когось світ ніби завмер, і життя припинило свій плин. Трьох днів тут і справді вистачить, мамо, сказала розмірі, коли вони повернулися до свого номера. За вікном легенький вітерець скаламучував спеку, процеджував її крізь віття дерев, хлюпав гарячими хвильками крізь щілини спущених жалюзі. А як же твій пляжний роман? Я нікого, крім тебе, не люблю, мамусю. Розмарі вийшла до вестибюля і розпитала госа батька про розклад руху поїздів. Швейцар у світло коричневій лівреї почав був пасти її очима з за конторки, але вчасно схаменувся, згадавши, де він і хто він. На станцію розмарі поїхала автобусом разом з двома запопадливими офіціантами з ресторану. Вони весь час поштиво мовчали, і це її гнітило. Їй кортіло вигукнути Та розмовляйте ж ви, смійтеся, жартуйте. Мені це зовсім не заважатиме. В купе першого класу нічим було дихати. Барвисті рекламні плакати залізничних компаній, акведук, пондюгар поблизу Арля, амфітеатр в оранжі. Зимовий спорт у шамоні дихали більшою прохолодою, ніж нерухоме море за вікнами. На відміну від американських поїздів, заклопотаних власною долею і сповнених зневаги до всього, що робиться бабіч колії, в світі інших не таких карколомних швидкостей, цей поїзд був частиною терену, по якому він біг. Його дихання здмухувало куряву з пальмового листя, а попіл змішувався із сухим гноєм. На городах і в садах, удобрюючи їх. Розмірі, здавалося, варто висунутись у вікно, простягти руку, і можна нарвати на ходу букет квітів. На площі перед канським вокзалом дрімали в своїх колясках візники. Казино, розкішні крамниці і великі готелі на набережній стояли, заслонивши від моря сліпими залізними масками, спущених жалюзі. Аж не вірилось. Що тут колись настає сезон, і розмарі вже досить чутливий. Вийшовши з покупкою пляшкою кокосової олії з аптеки, розмірі побачила знайоме обличчя. Місіс Дайвер пройшла повз неї з кількома диванними подушками в руках, прямуючи до машини, що чекала біля тротуару. З віконця машини загавкав коротконогий чорний песик. Шофер, що був задрімав, стрепенувся. Місіс Дайвер умостилася на сидінні. Вродливе обличчя, серйозне, зосереджене. Очі спокійно і пильно дивляться просто себе, в порожнечу. Вбрана вона була в яскраво червону сукню, засмаглі ноги без панчіх. Її густе й темне волосся вилискувало золотом, як шерсть собаки з породи чау чау. До поїзда лишалося ще півгодини, і розмирі вирішила перечекати в кафе де Альйона Круазет», де в зеленій півтемряві під деревами стояли столики. А оркестр виконував для уявного космополітичного панства мелодію карнавал у Ніцці, і наймодніший в минулому році американський блюз. Розмарі купила лятемп, а для матері Сетеді Івнін Пост, і, попиваючи лимонад, переглядала надруковані в тижневику мемуари якоїсь російської княгині, застарілі умовності дев'яностих років видавалися їй цю мить реальнішими і ближчими, ніж те, про що сповіщали заголовки французької газети. Це тоскне почуття гнітило її ще в готелі, звикла до того, що газети зображають усі навіть найабсурдніші недоладності європейського життя, або як комедію, або як трагедію, і неспроможна вловити істину вона думала тепер про те, як усе таки одноманітно і нудно живеться людям у Франції. Її тугу посилювали сумовиті мелодії оркестру, які нагадували меланхолійну музику, що супроводить виступи естрадних акробатів. Вона зраділа, коли поїзд рушив, і повіз її назад до готелю. Наступного дня на пляж вона не пішла, бо плечі таки обгоріли. Натомість вони з матір'ю найняли автомобіль, добряче потургувавшись, бо тільки тут, у Франції, Розмірі зрозуміла ціну грошей, і поїхали на прогулянку по Рів'єрі, цій дельті багатьох річок. Шофер-росіянин, що своїм виглядом нагадував Івана Грозного чи якогось іншого царя, взявся бути гідом, і славнозвісні назви, Ніца, Кан, Монте Карло засяяли крізь сонливе і курне марево спеки, нагадуючи про монархів, що приїздили сюди пити гуляти або помирати, прорадів. Що кидали англійським балеринам діамантові Очі Будди про російських князів, що за колишніх ікряних часів бенкетували тижнями, змішуючи всі години доби в суцільні балтійські сутінки. На узбережжі й досі витав російський дух. Раз у раз вони приїздили повз зачинено російські книгарні і бакаліні крамниці. Десять років тому, в квітні, коли завершився сезон. Брами православної церкви замкнули на ключ, і пляшки з солодким шампанським улюбленим напоєм росіян перенесли в підвали до повернення гостей. Повернемось наступного сезону, сказали вони, але цим обіцянкам не судилося справдитись, бо вони не повернулися, та й уже не повернуться. Було приємно їхати назад надвечір понад морем, що мінилося примхливо. Мов різноколірні скельця з дитячих спогадів, Робилося то зеленкуватим, як молочний сік, то блакитним, як вода після прання, то темно червоним, як вино. Було приємно проїздити повз людей, що обідали в садках перед своїми будиночками, і чути скриготливі звуки піанол, з оповитих виноградом сільських таверн. Коли вони звернули з гірського шосе і почали спускатися до готелю Госса між густих гаїв, кожен гай і в сутінках зберігав свій тільки йому властивий зелений відтінок. Над руїнами Акведука вже сходив місяць. Десь у горах за готелем грала музика, танцювали. Розмірі лежала в місячному сяєві, якомусь примарному під москітною сіткою. І, дослухаючись до відлуння чужих розваг, думала про людей, яких бачила на пляжі, про тих, що так їй сподобалися. Може, завтра вони знову будуть там, думала вона. А втім, вони, видно, й справді. Розділ четвертий все владналося само собою. Макіско з компанією на пляжі ще не було, І щойно розмірі розстелила свій халат і лягла, як з під парасолів вигулькнули і підійшли до неї двоє чоловіків той у жокейській шапочці і високий блондин, що полюбляв розпилювати навпіл офіціантів. Доброго ранку. Чемно почав був Дік Дайвер, але не витримав. Послухайте, хто ж так робить? Ну, обгоріли, гаразд, але хіба ж можна зникати на цілий день? А ми тут хвилюся. Розмірі сіла і весело сміхнулася, показуючи, що її тішить цей несподіваний вияв турботи. Ми до вас отищим», — вів далі дік Дайвер. «Приєднуйтесь, до сьогодні до нас. У нас є що випити, є чим закусити, отож не пошкодуєте, просимо. Він був сама доброта, чарівна доброта, голос його обіцяв дружбу й заступництво навіть більше подорож у нові незвідані світи, в нескінченну плетеницю казкових розваг і принат. Він зумів відрекомендувати розмірі своїм друзям, не назвавши її імені, а потім прозоро дав їй зрозуміти, що всі чудово знають, хто вона, але поважають її право на приватне життя. Відколи Ромарі стала актрисою, до неї ще ніхто, крім хіба товаришів по професії, не виявляв такої чимності. Сидячи дуже рівно, аж здавалося, що її засмагла спина, підвішена до перлового намиста, Ніколь Дайвер гортала куховарську книгу, хотіла знати, як готують курчат по меріленському. Розмарі подумки визначила її вік Років двадцять чотири. Перше враження від Ніколь можна було б сформулювати по-житейському просто вродлива жінка, але уважніший погляд на її обличчя виявляв дивну особливість. Здавалось, воно було задумане в героїчному ключі, з рисами вольовими і чіткими, і лінія чола, і світлотіні, і всі ознаки, що пов'язуються із сильною і темпераментною вдачею, були виконані. З роденівським натхненням, проте наприкінці роботи скульптора мовби захопила інша мета, і він почав згладжувати риси, керуючись уже тільки звичними канонами краси, і згладив їх настільки, що ще один дотик різця позбавив би його твір будь якої виразності і винятковості. Різьб'яр особливо ризикував, викінчуючи уста. Вони були гарненькі, як у красуні, з журнальної обкладинки, але водночас гармоніювали з невловимою своєрідністю загального малюнка. Ви надовго сюди? спитала Ніколь. Голос у неї був низький, майже хрипкий. Розмарі раптом спало на думку, що вони з матір'ю могли б пробути тут тиждень. Та ні, не те, щоб. На дуже довго, непевно відповіла вона. Ми подорожуємо давно, аж з березня, почали із Сицилії, і тепер поволі кочуємо на північ. У січні під час зйомок я схопила запалення легенів і оце видужувала. Господи, як же це вийшло? Перекопалася в холодній воді. Розмірі не хотіла, щоб розмова перейшла на її власну особу. Вене був грипа, але я цього не знала. А того дня знімався епізод, де я кидаюся в канал у Венеції. На декорації підготовку вже витратили силу грошей. Відкладати не можна було, от мені й довелося стрибати у воду. І то не раз, не два, а цілий ранок. Мати, про всяк випадок, подбала, щоб лікар був на похваті, але він, звісно, нічим зарадити не міг. Усе це закінчилося запаленням легенів. Вона відразу запитала, щоб перемінити тему, а вам тут подобається? Хіба ж їм тут може не подобатися, спроквола відказав Ейб Норт. Вони це місце самі видумали. Він поволі обернув свою величну голову і з ніжністю й любов'ю подивився на подружжя дайверів. Видумали? Цей готель працює влітку лише другий рік, пояснила Ніколь. Ми торік умовили Госса залишити на літо одного кухаря, одного офіціанта і одного розсильного. Виявилося, що справа варта заходу, а цей рік взагалі перевершив усі сподівання. Але самі ви живете не в готелі? У нас тут є будинок на горі. Молодий чоловік романської зовнішності гортав номер Нью-Йорк-Геральд. Послухайте, ну якої національності ці люди. раптом промовив він і почав читати з ледь уловимим французьким акцентом. У готелі Палас у ВВ, зупинилися пан Пенделі Власко, пані Гаризад. Я не вигадую корінна Медонка, пані Паше, Серафім Тульйо, Марія Амалія Рото але Мозе стойбель, пані Перагоріс, апостол Олександр, Йоланда Йосфуглу і Геновефа демомус. Хто вабить мене найбільше, то це геновефа момус. Слово честі я ладен податися до ВВ, щоб подивитись, що то за одна геновефа демомус. Він неспокійно піднявся на ноги і швидко випростався. Він був на кілька років молодший від дайвера і Норта, високий, міцний, але худорлявий, тільки на плечах і на руках надималися налиті силою м'язи. Обличчя його було по справжньому гарне, якби не невередлива гримаса, що кривила його уста, контрастуючи з демонічним блиском карих очей. А втім, ці очі запам'ятовувалися, а невдоволений вигін гупі сморшки, нез'ясовної гризоти на юнацькому чолі. Швидко забувалися. У списку прибулих американців минулого тижня теж були кумедні прізвища, докинула Ніколь. Місіс Ейвлін Таз. І ще. Як же це ще? Ще був містер Ес М'ясоу, сказав дайвер, теж підводячись, він узяв свої грабельки і заходився вигортати з піску дрібні камінці. Атож. Ес М'ясоу, Аж вимовляти страшно, правда ж? Вони лишилися вдвох, і розмирі подумала, що від Ніколь віє спокоєм з нею навіть спокійніше, ніж з матір'ю. Ейб, Норт і Барбан, чорнявий француз, обговорювали події в Марокко, а Ніколь, переписавши нарешті рецепт, узялася до шитва. Розмирі зацікавлено роздивлялася на їхні пляжні речі. Чотири великі парасолі, що разом утворювали тінистий намет, складена кабіна для перевдягання, надувний гумовий кінь, такого розмірі ще не бачила. Це були перші вироби відродженої після війни промисловості предметів розкоші, придбані, очевидно, першими покупцями. Дівчина розуміла, що ці люди належать до великосвітського товариства, але всупереч пересторогам матері, вони не видавалися їй трутнями яких треба оминати десятою дорогою, навіть в їхній цілковитій бездіяльності, в тій безвладній нерухомості, що єднала їх із спечним ранком, їй ввижалася якась прихована значущість, глибокий зміст, діяльна і для неї незбагненна творчість думки. Її незрілий розум не намагався проникнути в суть їхніх взаємин, її обходило тільки те, як вони ставитимуться до неї? Але вона вже здогадувалася, що ці люди зв'язані міцним переплетінням приязних почуттів, і в її уяві це вилилося у висновок, що живуть вони весело і щасливо. Вона по черзі глянула на трьох чоловіків, подумки, оцінюючи їх. Актори і режисери, інших чоловіків вона досі не зустрічала, якщо не брати до уваги позбавлених будь яких ознак особистості студентів, з якими вона познайомилася минулої осені на балу в Єльському університеті, вона не запам'ятала тоді жодного обличчя і винесла єдине враження, що всі вони закохуються з першого погляду. Так, ці троє були зовсім інші. Барбан Найпростіший з поміж них, скептичніший і охочіший поглузувати, здавався трішечки нещирим, навіть зарозумілим. У вдачі Ейба Норта сором'язливість поєднувалася з якимсь відчайдушним гумором, що водночас і приваблював, і відстрашував розмірі. Інстинкт підказував їй, що цілісність її власної вдачі буде перепоною для нього, вони не знайдуть спільної мови. Потім вона перевела погляд на Діка Дайвера і замилувалася ним. Ні, якщо в світі існує ідеальний чоловік, то ось він. Сонце і вітер забарвили в мідний колір його обличчя, і той же відтінок мало його коротко обстрижене волосся і легкий пушок на руках. Очі сяяли сталевою блакиттю. Ніс був трошки загострений, а голову він тримав так, що не лишалося сумніву, до кого він звертає свої слова чи погляд, втішний вияв поваги до співрозмовника, бо, зрештою, чи так уже часто на нас дивляться. Хіба що в ряди його диски не хтось на тебе оком, цікавим чи байдужим, і все. Голос його, ледь співучий, на ірландський манір звучав приязно і щиро, та водночас в відчувала в ньому твердість. Самовладання і витримку і якості властив їй самій. Так, вона б віддала своє серце йому і тільки йому. І Ніколь, підвівши голову, побачила, що він їй сподобався, але й почула тихе зітхання він бо вже належав інший. О півдні на пляжі з'явилося подружжя Макіско в супроводі місіс Абрамс, містера Дамфрі і сеньора Кампіона. Вони принесли з собою новий великий парасоль, поставили його скоса, позираючи на дайверів, і самовдоволено залізли під нього, всі, крім містера Макіско, який зневажливо вмостився на осонні спиною до них. Працюючи гребельками, Дік пройшов повз них і, повернувшись, стиха повідомив Ті двоє молодиків читають правила етикету. Готується вступити у вищий світ, сказав Ейб. Мері Норт, та засмагла молода жінка, яку розмерю першого дня побачила на плоту, повернулася після купання і сказала із пустотливою усмішкою От і маємо тут знову пана і пані море по коліно. Обережно, це ж його друзі, нагадала їй Ніколь, показуючи на Ейба. Цікаво. Чому він не підходить до них? Невже його більше не тягне туди? Тягне, звісно, звався Ейб, тільки в протилежний бік. Так і знала, що цього літа тут не буде де голки стромити, зіткнула Ніколь. А це ж наш пляж. Дік розчистив його від цілої гори каміння і притишено, щоб не почуло тріо нянь англійок під сусіднім парасолем, додала А втім, краще вже отака публіка, ніж торішні англійці. Які цілий божий день квоптали на весь пляж ой, яке синє море, ой, яке біле небо, ой, як почервонів носик у маленької Неллі. Розмірі подумала, що не хотіла б мати ніколь за ворога. Але ви ще не бачили головного. Адже тут була бійка, вела далі Ніколь. За день до вашого приїзду, а той чоловік із прізвищем, схожим на назву якоїсь марки бензину чи маргарину, макіско, отож, він посварився з дружиною, і вона сипнула йому в обличчя жменьку піску. І що б ви думали, він зробив? Сів на неї верхи і почав тицяти носом у пісок. Ми аж сторопіли. Я навіть гукнула Дікові, щоб він втрутився. А знаєте, сказав дік, замислено дивлячись на солом'яну мату, я зараз піду і запрошу їх усіх до нас на обід. Ні, за що? вигукнула Ніколь. У розмірі раптом виникло почуття, що це купання запам'ятається їй довіку, що надалі, коли б не заходила мова про купання в морі, в її уяві завжди поставатиме саме ця картина. Вони пішли у воду всі разом, радіючи рухові після тривалої вимушеної бездіяльності, занурюючись після спеки у воду з насолодою гурмана. Який запиває гостру, наперчену страву холодним, як лід, білим вином. Дайвери, за прикладом давніх наших предків, розподіляли день так, щоб заживати якнайбільше з дарів господніх. Натішившись сповна чимось одним, вони переходили до нової втіхи. Попереду, хоч розмерія, цього не знала, був ще один такий перехід. Від щасливої самотності серед морських хвиль, до веселої трапези, в товаристві під провансальським небом. Але її не полишало відчуття, що Дік узяв її під свою опіку, і вона залюбки робила те, що й усі, немовби й підкоряючись його наказові. Ніколь нарешті передала чоловікові дивний предмет туалету, над яким трудилася цілий ранок. Дік сховався в кабіні і невдосі вийшов звідти в чорних мережевних штанцях. Всі на пляжі так і ахнули, а втім, придивившись уважніше, люди побачили, що мереживо нашите на цупку основу тілесного кольору. Я б сказав, що це витівка педераста, гидливо зауважив містер Макіско, а тоді, озирнувшись на містера Дамфрі і містера Кампіона, додав Вибачте. Розмірі була в захваті від мережевних штанців, її щиро полонила щедра простота дайверів. У своїй наївності вона не здогадувалася, що все зовсім не так просто і безневинно, як здається, що все це вибране на ярмарку життя покупцями, яких цікавить не кількість, а якість, і що все інше природна поведінка, майже дитяча безтурботність і доброзичливість. Прагнення до вияву найпростіших людських чеснот також є частиною кабальної угоди з богами і здобуте в боротьбі, якої вона і уявити собі не могла. За зовнішніми ознаками дайвери стояли тоді на вершині еволюції цілого класу, через те більшість людей здавалися поряд з ними такими незграбними, але насправді. В їхньому житті вже розпочався процес якісних змін, якого розмірі неспроможна була помітити. Разом з усіма дівчина пила херес і заїдала хрумким печивом. Дік Дайвер довго дивився на неї холодними блакитними очима. Нарешті його вольові лагідні уста розтулилися, і він з притиском сказав Знаєте, я давно вже не бачив таких дівчат, як ви. Таких, щоб справді квітли на очах. Потім Розмарі невтішно ридала, припавши обличчям до колін матері. Мамо, я кохаю його. Кохаю нестямно, я ніколи не думала, що зі мною може таке статися. А він одружений. І дружина в нього така гарна. Ну що мені робити, га? Ой, якби ж ти знала, як я його кохаю. Розділ п'ятий Розмарі поїхала до Монте Карло в поганому настрої, наскільки це взагалі було для неї можливо. Стрімкий і вибоїстий шлях привів її в ля тюрбі до старої тамтешньої кіностудії, яку тепер саме перебудовували. Поки вона стояла перед градчастою брамою, чекаючи відповіді на свою записку, їй здавалося, що вона знов у Голівуді. На подвір'ї валявся химерний мотлох, що залишився після недавніх зйомок, подерті декорації, які зображали вуличку індійського міста, великий кит з пап'ємаше, вишня, велетень із плодами, завбільшки як баскетбольні м'ячі, яка, зрештою, здавалася тут просто екзотичним деревом, місцевою рослиною на зразок амаранту, мімози, коркового дуба чи карликової сосни. Далі стояло кафе закусочна, а за ним. Два схожі на великі повітки, знімальні павільйони, і скрізь куди не глянь обличчя, підмальовані, пофарбовані, обличчя людей, що терпляче ждали і сподівалися чогось. Хвилин за десять до воріт підбіг молодик із чуприною канаркового кольору. Заходьте, міс Хойт, містер Брейді саме на зйомках, але він зараз прийме вас. Вибачте, що вам довелося чекати, але ці французькі мамзелі такі пронозисті. Життя від них немає. Адміністратор студії відчинив маленькі двері в глухій стіні павільйону і розмірі, несподівано для себе, зрадівши знайомі обстановці, війшла слідом за ним у півтемряву. Там і тут, у сутінках, буваніли постаті, обертали до неї попелясто сірі обличчя, мов душі в чистилищі, потривожені появою смертного. Чувся гумін притишених голосів. Здалеку долинало ніжне тремоло фізгармонії. Обійшовши фанерний задник, вона опинилася перед залитою білим тріскотливим світлом площадкою, посеред якої нерухомо ніс у ніс стояли французький актор, манишка, комір і манжети яскраво рожевого кольору, і американська актриса. Вони дивилися одне на одного, осклілими очима. Здавалось, вони стоять так уже не одну годину. Час спливав, а вони не міняли пози, не ворушилися. Батарея Юпітерів раптом з лютим сичанням погасла, потім спалахнула знову, десь далеко, жалібно застукотів молоток, наче хтось просився, щоб його впустили в темну порожнечу в ніщо. Згори з поміж сліпучих ліхтарів вигулькнуло синє обличчя і гукнуло щось незрозуміле в темряву під дахом. Потім просто перед розмирі залунав, розколовши тишу чийсь гучний голос. Золодко, панчухи можеш не знімати, хай деруться. Не страшно, як роздереться й десять пар, а ця сокенка коштує п'ятнадцять фунтів. Той, хто говорив це, позадкував і наштовхнувся на розмірі. Тоді адміністратор студії сказав Обережно, Ерл, це міс Хойт. Вони бачилися вперше. Брейді справляв враження енергійної запальної людини. Потискуючи їй руку, він окинув її швидким поглядом знайомий початок, що вже не бентежив дівчину, але ж викликав невиразне почуття зверхності до співрозмовника. Якщо її особа являє собою якусь вартість, то чом не скористатися з цього? Я вас чекав з дня на день, сказав Бреді. Голос його звучав надто владно, як на буденну розмову, та заразом у ньому вчувався легкий призвук кокні. Як вам їздилось? Непогано, але вже хочеться додому. Та й що ви, запротестував він, не поспішайте, я хочу поговорити з вами. Я дивився вашу татову доньку. В Парижі. Мушу вам сказати зроблено чудово. Після перегляду я одразу ж зателефонував у Голівуд, щоб довідатися, чи ви маєте новий контракт. На жаль, я вже одержала пропозицію. Який фільм, господи, який фільм. Щоб не всміхнутися на знак згоди, бо це було б нескромно, розмірі насупилася. Нікому, однак, не хочеться лишатися все життя героєм однієї картини, А вже ж, вже, ж цілком слушно. Які ж у вас наміри? Ні, він не примусив серце радісно затрепетати, не викликав того щасливого піднесення, яке вона відчула вранці на пляжі під поглядом Діка Дайвера. Це був ніби електричний розряд. Очі Брейді зрадили його хіть, і, попри свою дівочу цноту, розмірі подумала, що могла б віддатися йому. Віддатися, а через півгодини забути про нього, як забувають про партнера, якого цілують перед кінокамерою. Де ви зупинилися? спитав Брейді. «Ага, у госса, ну що ж, і в мене цей рік розпланований до кінця, але моя пропозиція лишається в силі. Відколи я працював з коні Толмеч, ви перша дівчина, яку я заангажував би відразу і не вагаючись. А я б злюбки у вас знялася. Чому ви не повертаєтесь до Голівуда? Ненавиджу те, бісове кубло. Мені й тут добре. Почекайте, я дозніму цей епізод і покажу вам студію. Він повернувся на площадку і стиха почав щось пояснювати акторові французу. Минуло п'ять хвилин, Бреді все говорив, а француз слухав, переступаючи з ноги на ногу, і кивав головою. Нараз Бреді обернувся, гукнув щось угору, і в ту ж мить, засичавши, спалахнули юпітери. Розмірі знову горнули знайомі звуки Лос-Анджелеса, не боячись ні цих звуків. Ані темного лабіринту перегородок, охоплена бажанням знов опинитися вдома, вона рушила до виходу. Знаючи, в якому настрої буде Брейді після зйомок, вона не хотіла продовжувати розмову з ним, але почуття навіяні перебуванням на студії не залишили її після того, як вона вийшла за браму. Середземномор'я вже не здавалося їй сонним царством адже й тут знімали фільми. Всі без винятку перехожі на вулицях тепер подобалися їй, і по дорозі на вокзал вона купила собі пару сандала. Розділ шостий Приємно збуджена рожевим вином, Ніколь Дайвер вийшла після ленчу в світ чудовий, жодної зайвої травинки сад і пішла стежкою, так високо скрестивши руки на грудях, що штучна камелія на плечі торкнулась її щоки. Сад починався від будинку. Разом вони утворювали одне ціле. І з двох боків межував із старим селом, а його нижній край уривався спадистим крутосхилом до моря. Попід кам'яною огорожею, за якою лежало село, все було запорошено. Покручені виноградні лози, евкаліпти і лимонні дерева. Навіть садова тачка, вчора покинута тут, вона вже вгрузла в землю, змертвіла і почала трухлявіти. Ніколь не раз дивувалася з того, що за кілька кроків від огорожі за грядкою півоній починався зовсім інший світ, царство зеленій прохолоди, де омиті ніжною росою кучерявилися пелюстки і листя. На шиї Ніколь був пов'язаний бусковий шарф, і бусковий відсвіт від нього, якого не могло знебарвити навіть сліпуче сонячне проміння, Лягав на її обличчя і на землю під її ногами. Обличчя було зосереджене, майже суворе, лише у виразі зелених очей, прозирала якась розгубленість, безпорадність. Її золотаве колись волосся потемнішало, але тепер, у свої 24 роки, вона була гарнішою, ніж у 18, коли золото кучерів затьмарювало всі інші її принади. Оповитою ледь чутним запахом квітів, стежкою, з бордюром із білих камінців, вона вийшла на майданчик, з якого видно було море. Тут, між віттям смоковниць спали ліхтарики, під великим базарним парасолем і сієни стояли стіл і плетені крісла, а посередині височіла величезна пінія, найбільше дерево в саду. Вона зупинилась і, неуважливо дивлячись на густий поріст. Ротиків та красолі під пін'єю, наче хто навмання сипнув під дерево жменьку насіння, прислухалася до сердитих голосів і плачу, що раптом долинули з дому. Певно, діти щось не поділили між собою. Коли галас розтанув у гарячому повітрі, Далі вологі східці збігали на п'ять футів униз, на другий виступ. Тут була криниця, і ця мриння над нею навіть у найспекотливіші дні лишалося сирим і слизьким. Обійшовши криницю, Ніколь піднялася східцями, що вели на город. Хода в неї була швидка. Вона любила рухатися, хоч іноді здавалася втіленням спокою, глибокого і загадкового. Пояснювалося це тим, що в неї був невеликий запас слів, а ще менше віри в їхню силу, отже на людях Ніколь здебільшого мовчала, докидаючи слово лише тоді, коли без цього вже не можна було обійтися, і то з ощадливістю, яка межувала із скупістю. Але коли така небалакучість, починала бентежити мало знайомих співрозмовників, Ніколь раптово підхоплювала нитку бесіди і починала торохкотіти. Без упину, сама собі дивуючись, а потім так само раптово замовкала, майже злякано, немов слухняний мисливський собака, який виконав усе, що від нього вимагалося, та ще й навіть трохи перестарався. Стоячи посеред зеленого ворсистого городу, Ніколь побачила Діка, який простував стежкою до своєї майстерні. Вона почекала, поки він зник, потім. Через грядки молодого салату пройшла до невеличкого звіринця, де відразу зашаруділи кролі, різноголосою зухвало загомоніли й папуга. Спустившись звідти на інший прискалок, вона підійшла до невисокого вигнутого підковою парапету і глянула вниз. Із сімсотфутової висоти перед нею відкрилося Середземне море. Місце, де вона стояла, було колись центром гірського селища тарм. На цій скелі донедавна тулилася купка селянських хатин. П'ять із них після перебудови утворили одну споруду віллу, а чотири знесли і посадили сад. Огорожу, однак, лишили стару, і тому знизу, із шосе, садиба не вирізнялася з поміж фіолетово сірого скупчення тармських будинків. Ніколь постояла хвильку, дивлячись на море, але там роботи не було навіть для її невтомних рук. Тим часом Дік вийшов із свого флігеля з підзорною трубою і почав наводити її на схід на Канн. За мить у поле його зору потрапила Ніколь, він одразу ж зник у своїй майстерні і вигулькнув звідти вже з мегафоном. Він мав силу силену всіляких технічних іграшок. Ніколь. прогремів він. Я забув попередити тебе про своє останнє апостольське діяння. Я запросив також місіс Абрамс оту сиву даму. Я так і знала, це неподобство. Її слова чітко пролунали в тиші і щоб не вийшло так, ніби вона сміється з його іграшки. Ніколь гукнула голосніше ти мене чуєш. Чую, він опустив був мегафон, але зразу ж підніс його до рота. Я хочу запросити ще декого от двох молодиків. Гаразд запрошую, лагідно погодилась вона. Я хочу влаштувати справді скандальну вечірку, щоб були і перелюбство, щоб хтось образився і пішов, хряснувши дверима, і щоб яка небудь дама зомліла у вбиральні. Це буде не вечірка, а чудо. Він зник у майстерні. Але Ніколь уже знала, що його пойняв добре знайомий їй настрій напад непогамовного збудження, яке передавалося всім довкола і незмінно кінчалося глухою тугою, якою він ніколи не показував, але яку вона завжди вгадувала. Приводом до веселощів ставала часом дрібниця, Оглядаючись іноді назад, на роздмухане ним карнавальне вогнище пристрастей, він жахався, як жахається, бува, генерал, дивлячись на криваву січу наслідок власного наказу, відданого, щоб задовольнити йому самому незрозумілий інстинкт кровожерності. Але люди, що бодай ненадовго опинилися в товаристві Діка Дайвера, мали дивне почуття їм здавалося, ніби він. Не випадково вирізнив їх з поміж інших, ніби зобачив у їхній долі винятковість, якою можна пишатися, він блискавично полонив серця своєю надзвичайною уважливістю і чарівливою чемністю, здобуваючи перемогу раніше, ніж переможені встигали усвідомити це. І тоді без зайвих слів, аби не прив'яла перша квітка дружби, він широко розчиняв перед ними браму в свій чудесний світ. Поки вони беззастережно корилися законам цього світу, Дік робив усе, щоб вони почувалися в ньому щасливо, та варто їм було бодай на мить узяти під сумнів, універсальність цих законів, Дік ніби розчинявся в повітрі у них перед очима, не лишаючи навіть пам'яті про свої слова та вчинки. О півна десято того ж вечора він вийшов зустрічати перших гостей. Церемонно несучи свій плащ на руці, як то свою накидку. Вірний собі, він, привітавшись із розмирі та її матір'ю, помовчав, даючи їм першим розпочати розмову, немов розраховуючи на те, що звук власного голосу допоможе їм швидше освоїтися на незнайомому місці. Розчервонілі, збадьорені свіжим гірським повітрям, розмарі і місіс Спірс. Зацікавлено роздивлялися довкола. Буває ознаки величі людей, небуденних, виявляються навіть у перекручених мовних зворотах, отак і ретельно виплекану красу Вілли Діана не потьмарювали навіть такі тривіальні недоречності, як нічим не виправдана поява покоївки чи корок від шампанського під ногою. Поки прибували перші гості. Провісники нічних розваг у будинку повільно завмирало денне життя, останнім виявом якого була вечеря малих дайверів та їхньої гувернантки на відкритій терасі. Який чудовий сад. вигукнула місіс Спірс. Це сад Ніколь, сказав Дік, вона не спускає з нього ока, сепореця в ньому лікує від усіляких хвороб. Боюся, що й вона сама одного чудового дня, захворіє на яку небудь плямистість чи фітофтороз. Потім, посварившись пальцем на розмірі, сказав їй жартівливим голосом, у якому, здавалося, бриніла батьківська турботливість Мій обов'язок тепер урятувати вас від сонячного удару. Я подарую вам пляжного капелюха». Він повів її на терасу, де заходився готувати коктейль. Прибув Ерл Брейді і здивувався, побачивши розмарі. Тут він поводився спокійніше, ніж на студії, неначе залишив свої химери за її брамою, але розмарі, миттю порівнявши його з Діком Дайвером, рішуче віддала перевагу останньому. Поряд з Діком, Ерл Брейді видавався трохи неотесаним, навіть трохи вульгарним, але й тепер, дивлячись на нього, вона відчула щось схоже. На електричний розряд. Ерл, тим часом приязно, як давній знайомий, звернувся до дітей, які щойно підвелися з за столу. Ну, лен'є, може, заспіваєш нам пісеньку? Заспівай нам разом з Топсі яку небудь гарну пісеньку. А яку б ви хотіли? спитав хлопчик, куметно розтягуючи слова, як усі американські діти, що виросли у Франції. Ну, хоча б, «Монамі П'єро». п'яро. Не манірячись, брат і сестра стали поряд, і у вечірній тиші полинули два тоненькі дзвінки голосочки. Місяць з хмари вийшов, друже мій П'єро, написати вірша дай мені перо. Вже погасла свічка. Вона ще більше пожвавішала, зачувши дзенькіт коло хвіртки, сигнал про прибуття нових гостей. Подружжя макіско, місіс Абрамс, містер Дамфрі і містер Кампіон підійшли до тераси. Розмері аж гірко зробилося від розчарування. Вона кинула швидкий погляд на Діка, не розуміючи, навіщо тут оці недоречні люди, але його обличчя зберігало свій звичайний приємний вираз. Він привітав гостей з гідністю й повагою, що засвідчували його віру в їхні безмежні і ще не розкриті можливості, і розмірі була така захоплена Діком, що незабаром вже й сама сприймала як належне присутність Макіско та їхніх друзів, їй навіть здалося, що вона сподівалася побачити їх тут. Ми з вами зустрічалися в Парижі сказав Макіско Ейбові норту, який разом з дружиною прийшов слідом за ними. Власне, навіть двічі. «А то ж, а то ж, пригадую, відповів Ейб. А де саме пригадуєте? спитав Макіско, замість того, щоб задовольнитися такою відповіддю і поставити крапку. Де саме, здається? Здається, Ейб, не хотів далі прикидатися. Ні, не пригадую. Ця коротка розмова заповнила паузу. Розмирі подумала, що тепер хтось мав би заговорити на іншу тему, але Дік не робив нічого, щоб розділити цих останніх гостей чи бодай обеззброїти якимось зауваженням місіс Макіско, яка весь час погордливо кривилася. Він не шукав виходу з цієї незручної ситуації, бо знав, що вона не і владнається сама собою. Свої сили він беріг для тієї куди важливішої миті. Коли, поставши перед гістьми в усьому своєму блиску, він подасть їм усім знак до розваг. Розмарі стояла поряд з Томі барбаном. Сьогодні особливо похмурим і сердитим, здавалося, він мав на те якусь свою причину. Він сказав Розмері, що завтра від'їздить. Повертаєтеся додому? Додому? В мене дому немає, я їду на війну. На яку війну? «Яку?» А на будь-яку. Я останнім часом газет не читав, але напевно де небудь війна обов'язково точиться. Не може бути, щоб десь не воювали. А вам хіба однаково за що воювати? «А то ж, Аби до мене по людському ставилися. Коли мене обсідає нудіга, я їду до дайверів, бо знаю. Звідси мені через тиждень два захочеться на війну. з спідлоба глянула на нього. Але ж ви приятелюєтесь дайверами. Атож, особливо з нею, але в їхньому товаристві в мене завжди виникає бажання йти на війну. Вона спробувала зрозуміти його, але не змогла, як на неї вона б ніколи не розлучалася з дайверами. Ви напівамериканець», — сказала вона, не наче цим усе пояснювалося, і напівфранцуз, а освіту здобув в Англії. І відколи мені сповнилось вісімнадцять, я встиг повоювати під прапорами восьми держав. Але, будь ласка, не думайте. Вона зраділа, що не сидітиме поруч з ним за обідом. Коли вона разом з усіма зайшла до столу, накритого в саду, в її вухах усе ще звучало особливо Ніколь. Поки вони йшли стежкою, вона опинилася на хвилину поряд з Діком Дайвером. Він променів таким ясним, упевненим спокоєм, що всі її сумніви зблякли і розвіялися. Вже рік, а для неї це була ціла вічність. Вона мала і гроші, і неабияку славу, і зналася із знаменитими людьми, які, зрештою, здавалися вдові лікаря та її дочці лише збільшеними копіями їхніх паризьких готельних сусідів. Розмірі мала романтичну вдачу, але на романтику жити їй було бідне. Дбаючи про дончину кар'єру, мати твердою рукою боронила її від усяких дешевих і легких перемог що її життя пропонувало щокроку, та розмірі й сама вже вміла відділяти зерно від полови вона працювала в світі ілюзій, але не жила в ньому. І коли мати поглядом показала їй, що схвалює Діка Дайвера, то це і означало справа варта заходу, то був дозвіл іти вперед, не спинаючись ні перед чим. Я весь час милувався вами, сказав Дік, і вона знала, що це правда. Ми вас дуже полюбили. А я закохалась у вас з першого погляду, стиха промовила вона. Він удав, ніби не надає значення її словам, ніби вони просто обмінялися компліментами. З новими друзями, сказав він, серйозно вкладаючи в свої слова якийсь важливий зміст, з новими друзями часто почувається краще, аніж з давніми. Це зауваження, яке вона, щиро кажучи, не зовсім зрозуміла, він зробив, коли вони вже підійшли до столу, що повільно випливав із сутінків у дедалі яскравішому світлі ліхтарів. Серце її радісно тьохнуло, коли вона побачила, що Дік запросив її матір сісти праворуч від себе. Сама вона опинилася між Луїсом Кампіоном і Брейді. Переповнена почуттями розмірі, обернулася до Брейді, щоб висповідатися йому. Але холодна іскра, що блиснула в його очах на першу ж згадку про Діка, засвідчила, що вона звернулася не туди, куди слід. Вона й собі не дозволила йому покласти долоню на її руку, отож за обідом, вони весь час балакали на професійні теми, цебто балакав він, а вона слухала з чемною цікавістю, хоча думка Розділ сьомий. Коли Бреді на хвильку замовк, розмарі подивилась туди, де між Томмі Барбаном і Ейбом Нортом сиділа Ніколь. Її волосся густе, як шерсть, чау чау, пінилося яскріло в мерехтливому світлі свічок. Розмарі прислухалася, зачарована низьким чітким голосом. Бідолаха. вигукнула Ніколь. Чого це вам закортіло? перепиляти його навпіл. Ясна річ, хотів побачити, що в нього всередині. Невже вам не цікаво, що в офіціанта всередині? Старі меню. засміялася Ніколь. череп'я битого посуду, чайові, недогризки олівців. Напевне, але це ще треба науково довести. Крім того, пилку я мав не якусь, а музичну, то видовище було б зовсім не страшне. Ви збиралися грати на ній під час операції? поцікавився Томмі. На жаль, до цього не дійшло. Він усе зіпсував своїм лементом Так крепетував, що ми злякалися ще, боронь боже, увередиться. Все таки дивно, мовила Ніколь, що пото один музикант узяв інструмент у іншого і минуло тільки півгодини, відколи вони посідали за стіл. А вже сталася відчутна зміна. Один по одному присутні позбулися хто турботи, хто тривоги, хто підозри, і ставали самі собою в найкращих своїх виявах, стали гістьми дайверів. Насуплений чи байдужий вигляд засмутив би господарів, і тому всі аж світилися призню, а розмірі, спостерігаючи це, переймалася любов'ю і вдячністю до них усіх, за винятком макіско, який і тут примудрявся триматися осібно що пояснювалося, до речі, не так злостивістю, як бажанням закріпити вином той гарний настрій, з яким він сюди прийшов. Відкинувшись на спинку стільця між Ерлом Брейді, якому він докинув кілька ущіпливих зауважень щодо мистецтва і кіно, і місіс Абрамс, якої він взагалі не помічав, Макіско свердлив Діка Дайвера поглядом, сповненим нищім. Неща... Переливши з пустого в порожнє про містера Денбі, він зачепив ще кілька тем, так само невдалих, але щоразу його ніби паралізувала чемна увага Діка, і перервана ним розмова по короткій паузі точилася й далі без його участі. Маккіско намагався втручатися й в інші розмови, але виходило це в нього так, наче він потискував порожню рукавичку, а не руку, і врешті решт, він замовк. З утомленим виглядом доростої людини, знуджено дитячою компанією, і зосередив свою увагу на шампанському, Розмірі обводила поглядом стіл, стежачи за настроєм гостей так ретельно, наче готувалася на роль їхньої мачухи. Тепле світло свічок, поставлених у вазі з яскравими гвоздиками, падало на обличчя місіс Абрамс, рум'яне від вдови кліко. Воно пащило здоров'ям, привітністю, дитячою добротою. Поряд з нею сидів містер Роял Дамфрі, чия дівоча врода не так впадала в око в цій святковій обстановці. Його сусідкою була Вайолет Маккіско, від випитого все гарне і принадне в ній розквітло, і вона покинула на час спроби осмислити двозначність свого становища, становище дружини кар'єриста, який не зробив кар'єри. Далі Дік, обтяжений турботами, що їх він зняв зі своїх гостей, поглинутий своїми обов'язками господаря, потім її мати, як завжди, бездоганна, потім Барбан, що розважав її матір невимушеною світською бесідою. За це розмірі знову перейнялася симпатією до нього, потім Ніколь. Розмір якось по новому побачила її і подумала, що зроду не зустрічала гарнішої жінки. Її обличчя обличчя святої, образ скандинавської мадонни, сяяло крізь снігові дрібної комашні, що летіла на свічки, тепло рожевіло в світлі прозвішуваних на піні ліхтариків. Яким спокоєм віяло від неї? Ейбнорд пояснював їй свій моральний кодекс. «А вже ж він у мене є, наполягав він. Людина не може жити без морального кодексу, а він полягає в тому, що я проти спалювання відьом. Як почую, що десь спалили відьму, мене жаром обсипає. Бреді встиг розповісти розмірі, що Ейп Норт — композитор, який уславився зовсім молодим, але вже років сім нічого не пише. Далі сидів кампіон. Хоч, як це дивно, сьогодні він не кривлявся і навіть виявляв до своїх сусідів щось схоже. На материнське піклування. Потім Мері Норт, така весела, що неможливо було не сміхнутися, дивлячись, як поблискують білі дзеркальця її зубів, її розтулені уста були округлені, немов у беззвучному вигуку насолоди, і нарешті Брейді, який помалу узгоджував із світськими манерами свою енергію. Спрямовано, звичайно, на безпардонне самоствердження, на хизування власним душевним здоров'ям та вмінням зберігати його ціною байдужості до чужої слабості. Для розмірі, схожою своєю наївною довірливістю на юну героїню із книжечок місіс Бернет, ця вечірка була не мов би поверненням додому, не мов би відпочинком після солоних дотипів і непристойностей Дикого заходу. В темряві з саду іскорками спалахували світлячки, десь далеко внизу під скелою гавкав собака. Здавалося, стіл піднісся над землею, як піднята механізмом сцена, і у тих, хто сидів за ним, виникало таке почуття, ніби вони лишилися самі в темряві Всесвіту, і смаку їжі, яку вони споживають, уже не дано буде звідати нікому після них. І нікого більше не зігріє тепло. Що сповнює їхні серця. Місіс Маккіско стиха щасливо засміялася, і немов це був знак, що вознесіння в емпірей завершене. Дайвери раптом засяяли усмішками ще більшою привітністю і приязню, немов прагнучи винагородити своїх гостей, які вже й так звеличилися у власних очах завдяки тонким лестощам, чемності. І за побігливості господарів, за всі ті блага, які їм можливо довелося залишити на далекій землі. Якусь мить вони обоє, здавалося, розмовляли з кожним зокрема і з усіма разом, запевняючи їх у своїй приязні, своїй любові, і якусь мить обличчя, звернені до них, нагадували обличчя бідних дітей. Але розлита в повітрі чарівність теплого, запашного півдня. Чарівність скрадливої темряви і далекого примарного плюскоту серед земноморських хвиль не зникла, вона перелилася в дайверів, стала часткою їхнього єства. Розмарі побачила, як Ніколь умовляє її матір прийняти в подарунок жовту театральну сумочку, яка та похвалила. Речі повинні належати тим, кому вони подобаються, казала Ніколь, складаючи до сумочки всі дрібнички жовтого кольору, що були під рукою, олівець, циліндрик з помадою, записничок, бо вони пасують одне до одного. Ніколь зникла, а незабаром розмірі помітила, що й Діка ніде немає. Гості розійшлися по саду, дехто подався до тераси. Вам до вбиральні не треба? спитала в розмірі місіс Маккіско. Розмірі такої потреби не мала. А мені треба, заявила місіс Макіско, я й до довбиральні із виглядом жінки, що зневажає всілякі умовності, вона попрямувала до будинку, супроводжувана осудливим поглядом розмірі. Ерл Бреді запропонував спуститися вниз, до парапету, але розмірі вирішила, що час уже і їй заявити свої права на Діка Дайвера, і лишилася чекати його. Прислухаючись тим часом до суперечки між Макіско та Барбаном. Чого ви надумали воювати проти радян? питав Маккіско, адже вони здійснюють найбільший експеримент в історії людства. Гарівська республіка чим перед вами завинила? Як на мене, якщо вже виявляти геройство, то на боці тих, хто воює за справедливу справу. А як визначити, чия справа справедливіша? сухо спитав Барбан. Ну, це кожній розумній людині ясно. Ви комуніст? Я соціаліст, відповів Макіско і співчуваю Росії. А я солдат, чемно всміхнувся Барбан. Мій фах убивати людей. Я бився з ріфами, бо я європеець. А з комуністами б'юся тому, що вони зазіхають на мою власність. Ну, це вже така обмеженість. Макіско озирнувся, шукаючи спільників, щоб разом з ним підняти на глум Барбана, але нікого не побачив. Він не розумів того, з чим зіткнувся в Барбані, ні мізерності його запасу ідей, ані складності традицій, на яких його виховано. Що таке ідеї Макіско знав і, пізнаючи світ, навчався розбиратись у дедалі більшій її кількості, але, опинившись віч на віч з людиною, яку він подумки назвав йолопом, Людиною, що, не висловивши жодної вагомої думки, не дала йому однак відчути власної вищості, Макіско поспішив заспокоїти себе висновком, що Барбан кінцевий продукт віджилого світу, а отже, і нічого не вартий. Від зустрічі з представниками американської аристократичної еліти Макіско виніс враження, що найтиповішими рисами її є незграбний дешевий снобізм. Хизування власним неотством і цинічна брутальність запозичені в англійців, але без урахування тих чинників, які надають зміст англійському філістерству і англійській грубості, і перенесені до країни, де навіть щонайменше знання і мінімальна ввічливість цінуються більше, ніж деінде, власне, ті риси, квінтесенцією яких став так званий гарвардський стиль початку століття. Одного з таких аристократів він побачив у барбані, а що на підпитку він забув про свій страх перед людьми такого штибу, то це неминуче мало завести його в халепу. Розмірі було чомусь соромно за Маккіско. Вона сиділа зовні спокійна, але внутрішньо палала бажанням швидше побачити Діка Дайвера. З її місця за столом, де крім неї лишилися тільки барбан, Маккіско та ейб. Їй видно було стежку, обсаджену миртом і папороттю, а за ними терасу. Замилувавшись профілем матері, що виник на тлі освітлених дверей, розмірі хотіла була підвестися і піти до неї, але з будинку саме примчала задихана місіс Маккіско. Її аж розпирало від збудження. Вже з того, як вона мовчки витягла стілець, сіла і, втупившись у порожнечу, поворушила губами, видно було що ця жінка вщерть повна новинами. Тож не дивно, що погляди присутніх звернулися до неї, а її чоловік запитав Що сталося, вай? Ох, любий, почала вона і, обвівши всіх очима, зупинила їх на розмірі. Ох, люба! Ні, не можу. Розділ восьмий Вайолет голосно тяжко зітхнула і спробувала надати своєму обличчю спокійнішого виразу. Нарешті повернувся Дік. Відразу все зрозумівши, він розділив барбана й подружжя Маккіско, завів з Маккіско розмову про літературу, виказуючи сміховинну необізнаність і даруючи таким чином співрозмовникові те, чого тому бракувало. Хвилинну можливість втішитися почуттям власної вищості. Інших він попросив перенести свічники до будинку. А хто ж відмовиться від приємності пронести темним садом вогник свічки до того ж на прохання такого люб'язного господаря? Розмирі теж несла один із свічників, терпляче відповідаючи роялу Дамфрі на нескінченні розпити про Голівуд. Тепер я заслужила право побути з ним удвох, думала вона, і він повинен розуміти це, бо хіба ж він не живе за тими ж законами, яких навчила мене мати? Розмірі не помилилася. Незабаром він поманив її за собою, і вони подалися геть від будинку до парапету. Вона не відчувала східців під ногами, а ніби перелітала то на довшу, то на коротшу відстань, ледь відштовхуючись від них. Біля парапету вони задивилися на Середземне море. Далеко внизу останній екскурсійний катер з островів лерен, плив по затоці, немов випущена в небо, повітряна куля на святі 4 липня. Він пропливав між чорних островів, м'яко розрізаючи темні хвилі. Тепер я розумію, чому ви так любовно говорите про свою матір, сказав Дік. Вона ставиться до вас як справжній друг. В Америці небагато, мабуть, таких матерів. Моя мама найкраща в світі. палко промовила розмірі. Я поділився з нею одним задумом. Вона мені сказала, що ви ще не вирішили, скільки пробудете у Франції. Це залежить від вас. Це залежить від вас, мало не вихопилось у розмарі. Отож оскільки тут уже скінчилося. Скінчилося? перепитала розмірі. Тобто скінчився сезон тут, на Рів'єрі. Минулого тижня поїхала сестра Ніколь, завтра їде Томі Барбан. У понеділок Ейп та Мері норти. Може, цього літа нас чекає ще багато приємних розваг, але вже не тут. Я не люблю довгих проводів. Як уже кінчати, то на веселій ноті. Тому й влаштував цю вечірку. А задум у мене ось який. Ми з Ніколь їдемо в Париж проведжати Ейба Норта. Він повертається до Америки. Може б, і ви поїхали з нами? А що сказала мама? Їй ця ідея сподобалася. Каже, що сама вона не поїде, бо не хочеться, але вас відпустить. Я не була в Парижі відколи стала дорослою, сказала розмарі. З вами я туди хоч зараз. От і чудово. Чи їй здалося, що в голосі його задзвенів метал. Бачите, ви всіх нас полонили, щойно з'явилися на пляжі. Ви повні життя. Ніколь відразу сказала, що це ознака артистичної вдачі. Це не та енергія яка вдовольняється товариством однієї людини чи навіть якоїсь ізольованої компанії. Внутрішній голос застеріг її, він поволі намагається підштовхнути її під крильце ніколь. І, опираючись цьому, вона промовила не менш твердо Мені теж відразу схотілося познайомитися з вашою компанією, особливо з вами. Я вже вам казала, що закохалась у вас. Тепер слід було, щоб вона сама забажала повернутися до будинку, але зробити це було нелегко надто ж зробити так, щоб не втратити її. Він добродушно всміхнувся, і її ніби обдало холодом. Ви ще самі не знаєте, чого вам хочеться. Пішли би спитали в мами вона пояснить. Ці слова приголомшили її. Вона провела пальцями по рукаву його темного піджака, ніби торкнулася гладенького шовку сутани. Відчувши, що зараз уклякне, вона зробила останній постріл. По моєму, ви найчудовіша людина в світі. Після мами. У вас романтичний погляд на речі. Він засміявся і сміх цей погнав їх угору до тераси, де Дік віддав її під опіку Ніколь. Незабаром і надто скоро, настав час розходитися, і дайвери подбали про те, щоб гості швидко дісталися додому. У великій ізотті дайверів умістилися Томмі барбан із своїм багажем. Він мав переночувати в готелі, щоб устигнути на ранковий поїзд. Місіс Абрамс, подружжя Маккіско і Кампіон. Ерл Брейді, який повертався до Монте Карло, зволосився підвести до готелю розмірі з матір'ю. Разом з ними сів і роял Дамфрі, бо машина дайверів була переповнена. Ліхтарі ще світилися в саду над обіднім столом. Дайвери провели гостей за ворота і тепер стояли поруч. Ніколь, що, мов чарівна квітка навіть у нічній темряві, висявала красою. Розділ дев'ятий. Ніч стояла задушлива, чорна, наче в кошику, підвішеному на самотній тьмяній зірці. Коли передня машина сигналила, то звук в'язнув у густому повітрі. Шофер Брейді волів їхати повільно. Задні ліхтарі ізотти кілька разів блимнули на звивинах шляху, а потім зовсім зникли. Хвилин через десять, однак, Ізота знов завиднялася попереду. Вона стояла край дороги. Під'їжджаючи, шофер Бреді пригальмував, та в цю мить вона повільно зрушила з місця. Обганяючи ізоту, вони чули голоси в лімузині і бачили, що шофер дайверів посміхається до вух, а потім, набираючи швидкість, вони помчали далі по схвилясті скупчення темряви на тлі світлішої ночі, пірнули вниз і після кількох карколомних поворотів зупинилися нарешті під масивною брилею готеля Госса. Години зотри розмарі дрімала, а потім довго лежала з розплющеними очима, підхоплена потоком місячного сяйва. У млосно солодкій темряві вона будувала в уяві різні обставини що могли б завершитися поцілунком, але сам поцілунок був безплотний, як у кіно. Потім, повернувшись на другий бік, то було її перше знайомство з безсонням, вона спробувала подивитися на все це так, як подивилася б її мати. Тут їй допомагали уривки давніх розмов, напівусвідомлені, і напівзабуті, вони спливали тепер у пам'яті, надолужуючи брак життєвого досвіду. Розмірі з Малку була привчена до праці. Місіс Спірс витратила скромні заощадження, що лишилися від двох померлих чоловіків на виховання дочки, і, коли на шістнадцятому році життя та розквітла в усій своїй пишнокосій красі, повезла її до Екс Ле Бен, де без попередньої домовленості, провадила дівчину до покоїв одного американського кінопродюсера, який лікувався на тому курорті. Коли продюсер виїхав до Нью-Йорка, вони подалися слідом. Так розмірі склала свій вступний іспит. А що наслідком цього був успіх і перспектива більш-менш забезпеченого життя, то цієї ночі місіс Спірс мала всі підстави сказати їй без слів приблизно таке тебе готували, власне, не до вінця, а до праці. Тепер тобі трапився перший. Розмірі не мала схильності до тривалих роздумів, окрім хіба тих випадків, коли подумки славословила свою матір, але цієї ночі нарешті обірвалася пуповина, що зв'язувала її з матір'ю, тому їй і не спалося. Коли досвідок, напливаючи, присунув небо в притул до шибок балконних дверей, вона підвелася і вийшла на веранду, тепло під її босими ногами. Повітря повнилося таємничими звуками. Якийсь настирливий птах раз у раз зловтішно кричав серед дерев над тенісним кортом. Хтось пройшов за двірком готелю. Чути було, що людина йде битою стежкою, потім переходить посипану жорствою алею і піднімається бетонними сходами. За кілька хвилин звуки повторилися в зворотному порядку. Над чорнильного кольору морем темніли обриси високої гори. Десь там мешкали дайвери. Вона уявила їх обох. Вони ніби наспівували тиху пісню, що линула до неба як дим, як прадавній гімн, складений у далекому далекому храмі. Їхні діти сплять, їхня брама замкнута на ніч. Розмірі повернулася до кімнати, накинула на себе халатик, взула сандалети, вийшла знову. І попрямувала до парадного входу, майже бігцем, бо аж тепер помітила, що на веранду виходять двері інших номерів, і ті двері дихають сном. На широких і білих парадних сходах хтось сидів. Вона злякано зупинилася, але ту ж мить упізнала Луїса Кампіона і побачила, що він плаче. Він плакав беззвучно і невтішно, по жіночому здригаючись від ридань. Згадавши сцену з фільму, в якому вона знімалась, і мимоволі повторюючи свою роль, розмарі підійшла і доторкнулася до його плеча. Він зойкнув від несподіванки, не зразу впізнавши її. Що сталося? Вона дивилася йому просто в очі, а в погляді її була звичливість, а не холодна цікавість. Чи можу я вам чимось допомогти? Ніхто вже мені не допоможе. Я знав, що таке буде. Я сам у всьому винен. І так щоразу, щоразу. Ви все ж таки скажіть, що сталося? Він глянув на неї, немов зважуючи, чи варто казати, і похитав головою Ні, ви ще надто молоді, ви не знаєте, що таке муки кохання. Які це страждання, який біль. Краще не чула молодість, ніж оце. Зі мною це не вперше, але такого ще не було. Щоб отак несподівано, мов грім з ясного неба. Швидко розвиднювалося, і розмарі побачила раптом яке в нього бридке обличчя. Ні поглядом, ні порухом вона не виказала своєї раптової відрази, але Кампіон, видно, щось відчув і поспішив перемінити розмову. Десь тут поблизу Ебнорт. Як? Адже він мешкає в дайверів. Але він приїхав. Невже ви не знаєте, що сталося? На третьому поверсі з грюкотом розчинилися віконниці, і типово англійський голос гримнув, карбуючи кожне слово Дуже прошу припинити балачки. Розмирі і кампіон слухняно зійшли вниз і сіли на лаві при дорізці на пляж. То ви справді нічого не знаєте. Любонько, урочисто виголосив він, поклавши руку їй на стегно і весь нахиляючись до неї, показуючи, що це не випадковий жест. Він почувався тепер цілком упевнено. Має відбутися дуель. Що? Дуельна, ми поки що не знаємо на чому. Але між ким? Зараз я вам усе розповім. Він голосно зітхнув і повів далі таким тоном, Наче все це сталося з її вини, але він, бог із нею, не збирається її звинувачувати? Ви ж їхали в іншій машині, вважайте, що вам пощастило. Мені це коштувало щонайменше двох років життя, і головне все сталося так швидко, так несподівано. Що ж усе таки сталося? Не знаю навіть, як це почалося. Вона раптом заговорила Хто вона? Вайолет Маккіско. Він притишив голос, наче хтось їх підслуховував. Але про дайверів продайверів нічирк, чи бо він погрожував голову відірвати кожному, хто бодай словом прохопиться про них. Хто погрожував? Томі Барбан. Тож я вам нічого не казав, домовились? І ми так і не дізналися, що хотіла розповісти Вайолет, бо він весь час перебивав її. А потім втрутився макіско, і от тепер маємо дуель. Сьогодні вранці о п'ятій, через годину. Він скрушно зітхнув, згадавши про власне лихо. Ах, краще б це випало мені, краще б мене вбили на дуелі, бо мені все одно життя не миле. Він замовк і розпачливо загойдався з боку в бік. Вгорі знову грюкнули залізні віконниці, і той самий англійський голос проказав Послухайте. Ви скінчите нарешті? З готелю саме вийшов Ейб Норт, якось розгублено огледівся довкола і побачив кампіона та розмарі на білому тлі неба над морем. Розмірі застережливо хитнула головою, перше, ніж він встиг заговорити, і вони перейшли до лави трохи далі. Розмарі помітила, що Ейб не зовсім тверезий. А ви чого не спите? спитав він. Вже виспалася. Вона ледве не засміялася, згадавши про голос з третього поверху. Соловейко спати не дає? спитав Ейб і сам же відповів. А ж. Соловейко не дає. Цей член рукодільного гуртка вже, мабуть, розповів вам, що сталося. Кампіон з гідністю відповів Я знаю тільки те, що чув на власні вуха. Він підвівся і швидко пішов геть. Ейб, присів поряд з розмірі. Навіщо ви його образили? Хіба? здивувався Ейб. Розділ десятий Все почалося власне саме тоді, коли машина ерла Брейді обганяла дайверівську ізотту, що стояла край дороги. Густа досвітня тиша всотувала в себе спокійний ейбів голос. Вайолет Макіско хотіла розповісти місіс Абрамс щось про дайверів. Вона в них на другому поверсі. Побачила щось таке, що страшенно вразило її. А Томі, знаєте, за дайверів горло перегризе. Ніколь таки жінка незвичайна і дехто її боготворить на здоров'я, але важливіше те, що подружжя дайверів, саме подружжя, важить надто багато для їхніх друзів, дехто навіть не усвідомлює, як багато. Звісно, при такому ставленні щось втрачається, іноді почуваєшся з ними так, наче ти в театрі спостерігаєш чарівний балетний дует, саме так, як у театрі. Але насправді тут усе куди складніше сторонній людині цього не зрозуміти. Як би то не було, Томі, один із тих, хто через Діка зблизився із Ніколь. І коли місіс Макіско почала плескати язиком, він її присадив, сказавши місіс Макіско, прошу вас припинити цю розмову. Я розмовляю не з вами, відказала вона, а я все таки прошу вас дайверів не чіпати. Вони що, святі. Оближте дайверів. Знайдіть собі іншу тему. Томмі вмостився на відкидному сидінні поряд з кампіоном. Від кампіона я й дізнався про все це. А ви тут не командуйте, заявила Вайлет. Знаєте, як воно буває, коли люди пізно вночі їдуть у машині? Хто стиха перемовляється, тому до всього байдуже, бо його нудить після випитого. Хто замислився чи просто спить, отак і тут. Ніхто спочатку не второпав, що сталося, поки машина не зупинилася і барбан не загорлав, як генерал. На кавалерійському параді, геть з машини. Далі йдіть пішки, а не підете, я вас за комір витягну. Я не хочу більше чути ні вас, ні вашої дружини. Не бешкетуйте, закричав містер Макіско, ви користуєтеся тим, що я фізично слабший від вас, але ви не залякаєте мене, шкода, що в нас не заведено викликати на дуель. Отут він, власне, і пропустився помилки, бо забув, що Томі француз. Томі відважив йому ляпаса, і шофер натиснув на газ. Саме в цю мить ваша машина об'їжджала їхню. Жінки, звісно, зняли вереск, і вся ця веремія тривала аж до готелю. Томі подзвонив якомусь знайомому в Кан і попросив бути його секундантом. Макіско не схотів брати за секунданта кампіона, той, до речі, не дуже. Коли Ейп скінчив, розмарі стурбовано запитала Адайвери знають, що це через них? Ні, і ніколи не дізнаються. Цей йолоп кампіон не мав права і вам розповідати. Але тут уже не зарадиш. А шоферові я сказав якщо він хоч писне, я видобуду свою музичну пилу. Це бій між чоловіками. А в Томі давно вже руки сверблять. Йому б на справжню війну. Коли б хоч дайвери про це не дізналися, сказала розмірі. Ейб подивився на свій годинник. Підугляну, що поробляє Маккіско. Хочете зі мною? Він такий нещасний, певно, цілу ніч очей не склепив. Розмірі уявила собі, як ця засмикана, незлагідна людина борсається без сну, чекаючи світанку. З хвилину в ній боролися жалість і відраза, та потім вона кивнула, і сповнена вранішньої енергії. Подалася до готелю слідом за ейбом. Макіско сидів на ліжку з келихом шампанського в руці, але від його хмільної войовничості не лишилося і сліду. Хирлявий, блідий, жалюгідний. Він, видно, зовсім сквасився. Певно, цілу ніч пив і писав. Розгублено подивившись на Ейба та розмірі, Макіско запитав вже час? Ні, ще маєте з півгодини. Стіл був усіяний списаними аркушами, мабуть, сторінками одного довгого листа. На останніх сторінках рядки були розгонисті і нерозбірливі. Він зібрав їх, плутаючись у нумерації, присунув на стільну лампу, світло якої вже тануло на тлі вікон, надряпав унизу свій підпис, запхав аркуші в конверт і простяг Ейбові. Це моїй дружині. Ідіть но підставте голову під холодну воду, порадив йому Ейб. Гадайте, треба? невпевнено спитав Макіско. Я не хотів би зовсім протверезитися». Та на вас дивитися, моторошно. Макіско слухняно поплентався до ванної. Я полишаю все в страшному безладді», — гукнув він звідти. Не знаю, як Вайолет повернеться в Америку. Я навіть не застрахований, збирався та все якось. Рук не ставало. Не миліть дурниць. Через годину ви будете спокійнісінько снідати тут, у готелі. «А А вже ж! А вже ж!» Він повернувся з мокрим волоссям і здивовано подивився на розмірі, неначе вперше її побачив. Раптом на очах його заблищали сльози. А роман свій я вже не допишу. От що для мене найтяжче. Ви до мене погано ставитеся, звернувся він до розмірі, але цьому вже не зарадиш. Я передусім письменник. Він придушено схлипнув і безпорадно похитав головою. Я часто помилявся в житті, надто часто, але я був одним з найвидатніших у певному розумінні. Він пильно глянув на Ейба, не чекаючи, що той заперечить, потім, криво осміхнувшись, знову підніс до губ холодний недокурок і хапливо посмоктав його. І надала ж мені нечиста сила бовкнути про дуель. А тут іще Вайолет встряла. Якби вона промовчала, я б усе владнав, звісно, і зараз не пізно. Можна б виїхати звідси чи обернути все на жарт. Можна б тільки. Боюся, що Вайолет... Перестане поважати мене. Навпаки, запевнила розмірі, вона поважала б вас іще більше. Ви не знаєте, Вайолет. Вона не дасть мені спокою, коли матиме привід. Ми одружені дванадцять років, мали дочку, вона померла семи років, а потім знаєте, як воно буває в таких випадках. Загуляли і я і вона. Не те, щоб насправжки. Та все таки тріщина пробігла. А вчора вона мене там, назвала боягузом. Розмарі ніяково промовчала. Ет, постараємося, щоб усе обійшлося, сказав ейп і відкрив шкіряний футляр. Це дуельні пістолети Барбана. Я хочу, щоб ви з ним освоїлися. Він їх скрізь возить із собою. Ейп узяв один із пістолетів і зважив на руці. Розмарі злякано скрикнула, а макіско. З явним страхом втупився в архаїчну зброю. Невже так неодмінно дірявити один одного сорок п'ятим калібром? Не знаю, безжально відповів Ейб. Видно, вся штука в тому, що довгий ствол забезпечує кращу влучність. А яка буде відстань? спитав Маккіско. Я й це з'ясував. Якщо мається на меті вбити супротивника. Призначають вісім кроків, якщо добряче провчити двадцять, а коли треба тільки захистити честь сорок. Ми з секундантом Томмі зійшлися на сорока. Добре. Чудовий двобій, описаний у Пушкіна, пригадав Ейб. Обидва дуелянти стали на краю прірви. Отож навіть легке поранення означало смерть. У макіско цій літературній ремінісценції Видно, не викликали захоплення. Він тільки покліпав очима і запитав Що? Може, ви б скупалися в морі? Це б вас підбадьорило. Ні, ні, мені не до купання. Він зітхнув, потім додав Не збагну. Навіщо я це роблю? Вперше в житті Маккіско мав зробити щось справжнє, а що він належав до людей. Для яких світу почуттів не існує, тож, зіткнувшись тепер з ними, вкрай розгубився. Власне, ми вже можемо йти, сказав Ейп, побачивши, що Макіско зовсім занепадає духом. Гаразд. Він відпив із фляжки добрячий ковток Бренді, сунув її до кишені і майже люто запитав А як я вб'ю його. Мене судитимуть. Я